Друзі, всім миру, 34-й день нашим бройлерам, зараз ми їх зважимо, узнаємо, скільки вони наросли м'язка на даний час. Ну, кіло 600. Кіло 600. Це петух чи курка? Хто знає? Не можна матюкатися на камеру. Так, це з нової клітки. А з цієї клітки доставати взагалі погано. Ну, може, мамуся якось виковиряє. Їдять вони ростовий корм. Топ-корм взяли. Цей раз топ-корм, так що годуємо таким. Виключилося. Єсть. Виключилось. Яка лапа чувствительна в нього? Опять. Їм треба туди пальцем своїм просунути. Диви, яке гамно. Все, що попало вже? Та кіло 800. Кілограми, ні? Ні, оце хай. Ага, кіло 900. Кіло 940. В общем, такий результат ми маємо на даний час. По таблиці на каналі є. Можна буде подивитися, а я щось не гляну по таблиці, як воно там по нормі, куди воно, плюсом, мінусом. Ну, йшло все время мінусом. Десь грам на 100-150 було в мінусі, і некоторі в 200 грам. Ну, нічого. Що Бог дає, то наше. Зараз корм. Корм вони от з таких кормушок під'їдають. Кормушки здорові. Насипав, буває на 2 дні хватає. Понасипали. Водичку п'ють обичну. Холодну. П'ють холодну. Ніпільні поїлки ще не поставив. Ну, вже куплені. Так що скоро будемо ставити поїлочки. Так, добренько. Всім миру, добра. До нових зустрічей.